тримають руки. Коли зі сцени лються близькі до серця стуки. Це наше Дніпширокі, рідна мова, брат за брата. Наше червона рута, море і Карпати. Наш козацький дух, душа несамовита. А нашим дівчатам позаздрить навіть Афродита. Це наше, кожен скаже, подивившись мапу світу. Центр Європи, Україна, двері тут завжди відкрито. Наші пам'яті герої, що відстояли країну. Та повага всім, хто з нами прославляє Україну. Це наше. Це наше.